У Києві затопило центр міста. Після зливи вночі, 15 серпня, хрещатик та вулиці поблизу опинилися під водою. Деякі автівки, які намагалися проїхати через центр, застрягали в калюжах. Підземний перехід на Бесарабці також почало затоплювати. На місці працювали комунальники. Очевидці кажуть, що вода текла шаленим потоком від бульвару Шевченка до цуму. Через сильний вітер у столиці також повалило дерева, зокрема в парку біля Київського політехнічного інституту. У КМДА заявили, що найбільше постраждали Печерський, Шевченківський, Дніпровський і частина Деснянського району, а саме Лісовий масив. Внаслідок негоди повалені близько 200 дерев та п'ять опор електропередач. У Збройних силах України розповіли про сили ворогів по той бік лінії розмежування. В інтерв'ю BBC Україна начальник генштабу збройних сил Віктор Моженко назвав кількість бойовиків та їхнє озброєння. Ми говоримо про те, що там є російські регулярні військові формування, переформатовані ще в кінці 2014 та у 2015 році на перший та другий армійські корпуси. Загальна чисельність цих військ близько 32 тисяч людей. Також є понад 700 танків, гармати, артилерійські системи. За його словами, Росія постачає сепаратистам зброю та інші матеріальні засоби. Муженко наголосив на присутності регулярних збройних сил Російської Федерації. Напередодні ОБСЄ зафіксувало збільшення військового контингенту біля лінії розмежування. Кузьма Скрябін з'явиться на українських поштових марках. В Укрпошті заявили, що до 50-річчя від дня народження Андрія Кузьменка випустять марку із зображенням співака. Проект реалізований за підтримки ТОВ Кузьма Скрябін, батьків Кузьми та його дружини. Основою для марки стало фото Андрія Кузьменка, зняте фотографиною Оленою Бошко. Марка випущена накладом 130 тисяч примірників. Її вартість – 9 гривень. Фронтмен гурту «Скрябін» загинув 2 лютого 2015 року в автокатастрофі поблизу села Лозуватка на Дніпропетровщині.